Висока ціна за волю. Україна відзначає День незалежності, удруге під час Великої війни. Тисячі військових виборюють самостійність та захищають державу, щоденно кладуть свої життя, щоб Росії не вдалося зруйнувати наш суверенітет. Загиблих у цьому герці вшанували у Хмельницькому. Сьогодні в кожному куточку нашої області, на жаль, відбуваються поминальні заходи з покладанням квітів до героїв Небесної Сотні, до героїв, які віддали власне життя ще з часів АТО, УОС, з початку неоголошеної російсько-української війни на сході нашої держави. Ми всі сьогодні об'єднані спільною молитвою за незламність, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Цей день набув особливого значення ще 9 років тому, коли Росія вторглася у нашу державу. Тоді ми зрозуміли сенс незалежності. Ми зовсім по-інакшому сприймаємо сенс незалежності і свободи. Я впевнений, що до 2014 року для більшості українців це було просто слова. Багато хто взагалі говорив про те, що а що нам дає незалежність, а яка різниця між тим, чи ти незалежна держава, чи ні. Я думаю, що після 2014 року, а особливо після 24 лютого 2022 року, всі зрозуміли, в чому сенс незалежності. Найвища ціна, вона вже віддана. На жаль, віддається кожного дня. Це життя українців, це життя захисників і захисниць. І вищої ціни немає. Ні в політичному, ні в якому сенсі. Тому найвища ціна, на жаль, вже платиться кожного дня. Приєдналися до вшанування і чеські партнери міста Хмельницького. Ми приїхали не лише зустрітися з партнерами з Хмельницького, адже ми міста побратими, але й щоб відзначити та вшанувати пам'ять цих героїв, які віддали своє життя за збереження України. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.